Ганні Крученко, 94 роки. Вона мати 4 доньок. Найстарший – 73, найменший – 60. Також має 6 онуків, 3 правнуків та праправнучку. Привітати з ним матері зібрались усі діти, розповідає Ганна Крученко, та каже, приходять не лише на свята. О, часто в нас збирається, почти кожну неділю. І так дуже мене люблять діти. Я діток своїх винянчила. Найменше Тетяна Ісламова. Вона має 2 дітей і онуку. Та каже, поки є мати, сама ще дитина. Мама – це наша берегиня роду, вона є наша порадниця, важкі часи підтримка і ніжність. Ми виховані в такі, вроді би, папа був такий суворий, а мама своєю ласкою, ніжністю це все якось трохи захищала. Хоч мені 60 років, я ще дитина, тому що в мене є мама. 70 років Валентині Бойко. Жінка розповідає, має 2 синів, які вже привітали її з ним матері. Я сама мама, мені приємно, коли мене вже поздоровили хлопці. Хай там таких дуже подарунків не було, там багато, але букет квітів – це для мене приємно. Ну і завжди ми маму нашу вітали. Надії Соловйові 65, у неї донька та онука. Жінка каже, постійно телефонує до мами за підтримкою чи порадою. Сім'я – це найдорожче для нас. Любимо, дзвонимо постійно, радуємося, що вона жива. І бажаємо її, щоб подовше жила, і щоб була з нами подовше. Що мама є, то ми діти ще, хоч і нам вже також немало років. Вона нас дуже підтримує постійно, що б там не сталося. Ганна Крученко з доньками волонтерки. Вони передають їжу та речі на схід України. Прийшла дочка та й каже, як ти скажеш, мамо, чи ти можеш що дати чи ні? Бо каже, треба допомогти, а я кажу, що ж не можу. Дочка готовить, все забирає, а я теж готую їм, благословляю, і скишишся їм, і майки, і чим вони нуждаються, то я висилаю. Зараз непростий час і карантин, але війна продовжується, і ми повинні за це пам'ятати, і повинні так само допомагати воїнам. Неділю назад ми 23 посилки зібрали і маски від села. Я особисто 250 масок і харчування. Найстарша донька Ліна Благовісна, їй 73 роки. Жінка каже, готує смаколики та передає на схід. Пригадує, як телефонував військовий. Ліна Іванівна, я ще такої кров'янки не їв, таких пирожків не їв. Я кажу, і ще хоче собака подякувати. А я, варю, у мене жек такий дуже прискіпливий, то я, купляю там обрізки куриці, перловка, варю, а потім ділю на пакети. А тут Валентина здає, я кажу, ой, я тільки зварила, візьми собакам туди. Написала, для собак, щоб ніхто не перепутав. То він каже, і собака ще хоче подякувати, і собака гавкнув. Анастасія Збродова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Ти ночей не доспав.